біля Альтанки. Неподалік був пам'ятник веселому сум'янину чи щось таке. І ми поїхали на Полтаву. Далі це були Охтирка, Котильва. Там був контрольний пункт АЗС «Літа». Нам треба було всім зробити там світлину. Спочатку їхали ми всі групою. Це приблизно у нас було 13 чоловік. З Полтави була я одна, з Вінниці один хлопчик, з Києва 5 чи 6 людей і решта з Сум. Багато нас було новачків, ті, що їхали тисячу вперше. Ось спочатку їхали ми групою, а потім почали поступово розсіюватись. Так зазвичай буває в бреветах. Зробили контрольне фото в АЗС «Літа» на виїзді з Котильви і поїхали в Полтаву. І на світанку ми вже були в моєму славетному місці. Ми приїжджали тією стороною, де Диканька, і поїхали на Полтаву, де пам'ятник Зигіна, повернули оцією сіною і поїхали до Макдональдса на виїзд до Кам'янчуга.